В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Гребенчук. Гостя нашої студії Наталія Гейман, громадська діячка та поетеса. Пані Наталія, рада вас бачити. Навзаєм. Нещодавно у вас був такий поетичний тур України. От з нього і почнемо. Розповідайте деталі. Ну, я б не сказала, що це прямо Україною всією, але ну, в Чернівцях я була. В Чернівцях і області я точно була. І Буковина насправді зустріла дуже тепло і... За що я дуже вдячна всім тим, хто мене там запросив, хто мене слухав. Перше, я би хотіла сказати, що ідея такої поїздки, вона належить сестрі Володимира Івасюка, пані Оксані Михайлівні Івасюк, яка при одній зустрічі з нею просто сказала мені: «А приїжджай в Чернівці, виступиш меморіальному музеї імені мого брата». Я не могла відмовити, тому що для мене це була велика честь виступати в квартирі, ну, в музеї, квартирі, в якій жив колись Володимир Івасюк. І це було дуже відповідально, насправді. Тому вдячна дуже пані Оксані за це запрошення. Далі в мене був виступ в Хотині, це Чернівецька область, це навіть вже Бесарабія, в бібліотеці в місцевій, куди прийшли школярі, прийшли переселенці і працівники бібліотеки і школи. І тут зі мною сталося велике диво і велике відкриття. Тому що я от коли їхала на ефір, я думала про те, що зараз дуже багато різних скандалів, як це прийнято зараз називати, срачів, з якимись блогерами, зірками, яких я, наприклад, не знаю. Ну, я не кажу, що це добре, але я просто їх не знаю. І коли ти спілкуєшся з молоддю, який говориш про того ж Васюка, який розповідаєш про Кузьму Скрябіна, з молоддю, з якою можна говорити про війну відкрито, по-чесному, ти розумієш, що ну, не всі, ну, тобто всі такі, як я, багато таких, як я, і хто не знає оцих от зірок, з якими зараз відбуваються скандали і незрозумілі срачі. З молоддю говорити потрібно. Молодь відкрита до діалогу, молодь все розуміє, школярі готові сприймати поезію. Я згадую себе в 10-11 класі та й 9-му, коли до нас приводили письменників, ще когось, ветеранів. І ти сидиш і думаєш: «Боже, ну швидше би піти додому». Мені розказують якісь істини, про які я взагалі ну, зараз не хочу слухати і не розумію. Я дивилася, як півтори години молодь слухала поезію, комунікувала і давала таку реакцію, після якої от особисто у мене наверталися сльози. Я вже не плачу, напевно, рік, як з 24 лютого минулого року. Але тут в мене навернулися сльози, бо вони хочуть чути, вони хочуть, щоб їх почули, що саме цікаве. І вони, їм є що сказати. Це дуже круто. Далі в мене було ще презентації в шелтерах для ВПО. Дуже несподівана була презентація в одному з шелтерів, також в Хотині. Ми заїхали туди на зйомки фільму, який я зараз знімаю. І працівники шелтеру, соціальні працівники, попросили мене почитати для переселенців свої поезії. І це було так на кухні. Жінки ВПО готували на фронт пиріжки, пекли їх в печі, в справжній сільська піч. Оце все пахне, ці всі запахи, тісто, дрова, і сидять жінки з Харківщини, з Херсонщини, з Донеччини, і слухають мої поезії. Це було щось фантастичне. Це вечір, шелтер знаходиться на території храму, і це така була неймовірна атмосфера. Тобто поїздка в цілому була дуже, дуже плідною, як на мене, тому що почули мене зі сходу, да? І я почула людей, які живуть на заході, які переїхали зі сходу на захід. Це такий обмін енергією, обмін добром і обмін думками, який, ну не знаю, зараз не кожен може собі дозволити.
не кожен готовий до цього, тому що я так само багато чого почула там і про схід, і про захід, і про все інше. Але коли люди говорять, коли люди дивляться один одному в очі, ну насправді можна вирішити безліч питань. Це тільки сусідня країна не вміє вирішувати питання словами. А які вірші ви читали? Чи це були нові, чи ні? Це були і нові вірші, це були і старі. Тобто я взяла з собою дві свої книжки, взяла з собою телефон, в якому записане щось нове. Тому були якісь і презентації, яких ще ніхто, ну, вірші, яких ще ніхто не чув і не бачив. В цілому це був такий, як це називається, гала-концерт. Але переважно ми говорили, переважно ми спілкувалися. І це було круто. Я от кажу, це така розкіш, яку собі зараз не кожен може дозволити. І ще трохи про творчість. Які на сьогодні мотиви для вас є такими пріоритетними, про які вам хочеться писати, говорити? Які це історії? Теми? Звісно, це війна. Звісно, це війна, тому що, ну, не знаю, я інакше, ніж через вірші, я не можу розповісти майбутнім, да, поколінням про те, що відбувалося сьогодні. Так, я можу написати допис в Фейсбуці, але хто знає, чи буде через 20-30 років Фейсбук, хто його прочитає. Mm-hmm. Але вірші – це те якраз, що будуть, можливо, колись читати в школах, можливо. І, звісно, це війна, це людські долі, тому що війна – це не просто слово, та? Це не просто зброя. Це не просто конфлікт. Війна – це кожна людська доля, кожне ім'я, кожного військового і військової, які зараз знаходяться на передовій або знаходились. Кожної людини, яка виїхала зі свого дому на Харківщині, на Херсонщині та навіть з Дніпропетровщини. Це імена, люди і долі. Тому мене хвилює це. Мене хвилює моя доля, мене хвилює доля моїх друзів, які зараз на передовій. Про це і пишеться. Але крім цього, я ще думаю про майбутнє, про те, що буде там і якими ми прийдемо в це майбутнє після нашої перемоги. Які у вас роздуми щодо нашого майбутнього? Ой, це вони такі смугасті, як зебра. Хочеться, звісно, вірити в найкраще. Хочеться, ну, те, що ми переможемо, в мене сумнівів немає. Абсолютно. Це буде, звісно, тяжка перемога. Я не Ванга і я передбачати нічого не буду, але я знаю, що ми переможемо, тому що інакше не може бути. Але от що ми зробимо з цією перемогою далі? Що ми зробимо з нашою країною далі? Хочеться, щоб ми скористалися цим шансом і не підвели тих, хто виборює і виборював нам цю перемогу для нас, ну і для себе. І щоб ми все ж таки зробили нашу країну такою, якою мріяли її побачити багато хто з тих, хто побачить її тільки з небес. Але я сподіваюся, поки що наша нація не дозріла до цього, от як на мене. І якщо до кінця війни, до перемоги ми дозріємо, все буде ок. Угу. Зрозуміла вас. Те, що ви бачите, як багато сьогодні нових юних так, поетів та поетес в Україні, можливо, хтось почав писати вірші тільки після 24 лютого, так передаючи цей біль, емоції через рідкі слова. У мене вже було два таких моменти, коли вчителька української мови однієї зі шкіл Дніпра до мене зверталася, щоб я почитала і написала рецензію на вірші її учениці, яка переїхала, от не буду брехати, з Донеччини або з Луганщини, дівчина 10 чи 11 клас. Це був перший випадок, і я, в принципі, читала ці вірші, вони прекрасні насправді, вони дуже класні. І другий випадок, коли в Хотині в бібліотеці я зустрічалася з молоддю, зі школярами, була дівчинка з Пологів,
Запорізької області, яка показала мені свої вірші. І це, і що виднієї дівчинки, що в іншої, ну там це були вірші про те, що вони бачили на власні очі, що найстрашніше. Про те, як вони пережили той жах, який вони бачили. І, але ці вірші сповнені надією і впевненістю, якоюсь такою юнацькою силою, про яку нам багатьом ще мріяти і мріяти. От, але ну, це дуже хороші, дуже хороша поезія, яка це така, знаєте, хронологія подій. Не почутих, не переказаних кимось, побачених на власні очі. Це, ну, це жахливо з одного боку, а з іншого боку, як інакше донести світові про те, що з нами сьогодні відбувається. А тепер таке провокативне, складне питання. Чи модно сьогодні писати вірші? Ой, я відповім, можна я відповім жартома, тому що в Чернівцях я була зі своєю колегою, ми були там по нашим проєктам соціальним, і, власне, вона була на всіх моїх зустрічах і презентаціях. І от після кожної зустрічі, після кожної, ну, після кожного читання віршів, накривали стіл, дарували квіти, якісь там шоколадки, ще щось. Я сказала, тримайся мене, ти ніколи не будеш голодною. Тому писати вірші насправді модно. Корисно і вигідно, як виявляється. Тому що буковинський слухач готовий послухати, поплескати, поплакати і нагодувати. Ну, отак. А якщо серйозно, я не знаю. Враховуючи рівень культури, враховуючи, як це сказати, смаки, да, мистецькі і культурні, можливо, і не модно. Я не знаю, чи можна це говорити, але я скажу все одно, якщо кого мені боятися. Рівень 95-го кварталу – це на сьогодні найвищий, на жаль, найвищий рівень мистецьких смаків і культурних смаків. І оце про те, що я говорила, коли подорослішає наша нація, коли наша нація почне цінувати Лесю Українку. Не тому, що це, вибачте, внезапно День жінок українських. Ну, чому на день народження Лесі зараз Українки? Зараз це обговоримо, да. Так, обов'язково. Коли наша нація почне не просто постити в соцмережах цитати Шевченка, не знаючи навіть, чому він це написав. Коли ми почнемо розуміти і знати, хто такий Вінграновський, хто такий Домонтович, хто така Ліна Костенко, ну, насправді, не, знову ж таки, не тому, що там коли буду я навіть сивою, життя моє піде мрякою, ну, а от просто якісь більш серйозні і глибокі штуки. Коли ми Стуса будемо носити не тільки на футболках, бо він, типу, розпіарена особистість, а тому, що ну, ми будемо знати, що це за глибока особистість. Хто такий Підмогильний, ну, хто такий Гончар, хто такий Довженко. І от тільки тоді в нас буде шанс на майбутнє, тільки тоді поети, і письменники, і художники, і режисери, яких зараз майже ніхто не знає, не дивиться, не слухає і не читає. Тільки тоді вони матимуть шанс говорити, да, класно, модно бути поетом, письменником, художником, музикантом і так далі. Ну, поки це рівень 95-го кварталу. Переважно. Не всі, я не хочу всіх під одну, але ну, переважно. Дякую за вашу думку. Так, кінець зими, початок весни, такий для української літератури золотий, адже так, день народження Лесі Українки, день народження Ліни Костенко, Тараса Шевченка. І чи ви писали щось от присвячене от саме цим людям, от, зокрема, Лесі Українки, Ліні Костенко? Я зараз думаю над цим. От якраз в процесі мене запросили на четвер в політехніку бути головою журі поетичного конкурсу, якраз до дня народження Кобзаря. І мене запитали, ну, може, ви прочитаєте щось про Кобзаря? В мене немає жодного вірша про великих видатних особистостей. Немає з одної причини.
Всі мої слова будуть замалі для цих людей, для таких, ну, я би сказала, титанів, да, української світової літератури. Я не знаю, що написати. Я дуже довго... Ну, можливо, я щось і напишу. Це так, такий приклад, як я дуже довго хотіла написати щось про свої стосунки з Богом. Думала, думала, думала і написала такий вірш. Ну так, я свої вірші на пам'ять не знаю, але суть така, що мій Бог зі мною завжди поруч, він курить сигару і п'є віскі. Ну, тобто, я говорила з Богом, як з другом. І от, можливо, я щось таке напишу про Лесю Українку, про Ліну Костенко, чи там про Тараса Шевченка. Не знаю, поки що не знаю. Але хотілося б, тому що я про це дуже багато думаю. Я думаю, як в такі складні часи, в які вони жили, а, в принципі, в Україні ніколи не було простих часів, вони змогли стати тим, ким вони стали, пройшли там століття, десятиліття. Ну, візьмемо, да, на, ну, хоча б Ліну Костенко. Дай Боже їй здоров'я, але реально пройти оцю комуністичну тоталітарну машину і при цьому залишитися бездоганною письменницею, при цьому... Є свідчення, що вона там співпрацювала з КДБ, зараз виходять багато статей якихось, для чого я не розумію, можливо, так і було. Але при цьому вона залишилася українкою, при цьому вона залишилася, не люблю цього слова, але ж патріоткою своєї країни, своїх людей. Вона досі не виїхала з України, вона в Києві, не дивлячись на її поважний вік. І пише дуже сильні вірші про сьогодні. Да, і це прекрасно. Відкриваєш будь-який її вірш, навіть 60-х років, 70-х років, і він про сьогодні. Відкриваєш її записки українського самошедшого, ну, перший її прозовий, і поки що, по-моєму, єдиний прозовий роман, він про помаранчеву революцію, але він, ну, от реально про все, що відбувається сьогодні. Я раджу всім, хто не читав, почитати, тому що це шедевр. Це, ну, був скандал з цією книжкою, з цим романом. Ліна Костенко перестала навіть спілкуватися з публікою, з журналістами після цього. Але цей роман того гідний, вартий, щоб його прочитали, знали і цитували. Ну, хоча його і цитують, в принципі, дуже багато хто. Так, ми так розігрілися до такої гарячої теми на сьогодні, в нашій ефірі напередодні 8 березня. Ваша думка, чи варто все ж його відміняти? Чи варто так робити 25 лютого Днем української жінки? Або ж, переважна думка всіх свідомих українок, що це зовсім різні свята і різні поняття. Вам слово. Да, зараз буде довгий спіч, тому що ну, я не люблю, коли змішують будь-що. Грішне з праведним, віскі з колою і так далі. По-перше, 25 лютого, день народження великої Лесі Українки. Нівелювати, ну, або знецінювати це свято, влаштовуючи день, ну, я не кажу, що День української жінки це щось знецінює, але відставляти в сторону День Лесі Українки і робити цей день святом української жінки, ну, таке собі. Прибрати з свята День захисника і захисниці слово захисниця і перенести його на 25 лютого, як День української жінки. У мене виникає теж багато питань, тому що буквально пару днів тому загинула захисниця, парамедик, молода дівчина. І чи вона захисниця, чи вона просто українська жінка, яку будуть згадувати або не згадувати в день пам'яті Лесі Українки? Теж незрозуміло. Що стосується 8 березня, я хочу дожити до того часу, коли в нашій країні, в моїй країні, 8 березня – це буде день боротьби жінок за свої права. Не день тюльпанів, не день шампанського, цукерок і колготок, не день п'яних чоловіків, які вранці вітають, а в обід набивають фінгали жінкам, ну, після випитого алкоголю. Я хочу, щоб це був день, коли жінки говорять ще раз, кожного дня доводячи, ми гідні, ми маємо право, ми рівні.
не більше і не менше. Я хочу дожити до того дня, коли в моїй країні буде День захисника, врешті, і захисниці. І коли в моїй країні 25 лютого будуть згадувати велику Лесю Українку. Виключно. От я би хотіла так. Скасовувати 8 березня я би не стала. Зробити це цивілізованим днем, говорити про жінок, про те, які вони прекрасні домогосподарки, не дарувати пательні і баняки, а говорити про видатних жінок, говорити про жінок, які, ну не знаю, там мають там 5, 6, 7 дітей, говорити про жінок, які займаються цікавими професіями, про військових жінок, про жінок, не знаю, водійок, ну тобто про говорити про жінок не в контексті кухня, родина, церква, а в контексті їх соціального життя. Це так. А от ну, скасовувати я би не стала. І це не 23 лютого. Це не аналогія з 23 лютого, тому що 23 лютого – це знову ж таки не день мальчиків. Це день, не знаю, ганьби радянської армії. Якщо подивитися в історію, то Сталін записав цей день в календарі, щоб просто тупо поржати зі своєї ж армії. І день мальчиків, коли всім підряд, навіть тим, хто відкосив 3 чи 5 разів від армії, дарувати шкарпетки дезіки, казати, Боже, ти мій захисник, чи там ти прекрасний воїн. Ну таке. Якось так. Я розділяю вашу думку, до речі, також День української жінки. Чому саме українською, в мене виникає питання, адже в нашій країні живе багато жінок, які мають іншу національність, навіть там інший паспорт, і в тому числі також захищають Україну, ну, грузинки і так далі. Аміна Акуєва, хіба так. Вона не українська жінка, яка загинула за Україну? Українська, абсолютно українська жінка, але з іншим паспортом, з іншим віросповіданням і так далі, з іншою національністю, але вона, ну, вона захисниця. Вона жінка, вона загинула за Україну. Вибачте, ну, в який день згадувати Аміну Акуєву? Ну, це один з прикладів. Угу. Так. Ще багато критики щодо такої пропозиції через те, що 24 лютого у нас річниця повномасштабної війни, боротьби, хто як це називає, але все ж 24 лютого нам не весело, скажімо так. І на наступний день навряд чи буде доцільно святкувати. Справді багато думок, важка тема. Якщо підсумувати, то ваша думка, чи варто відокремлювати День української жінки взагалі від 8 березня? Не варто. Я ж кажу, що я би цього насправді не робила. От з тих всіх причин, які назвала я, і про які сказали ви, що 24-го для більшості українців почалася війна. З 24-го ми просто, вибачте на слові, прозріли і побачили, всі, напевно, побачили, який все ж таки ворог в обличчя, да, в очі. І тому я би не відокремлювала хоча б з цих причин. Що 25 лютого – день народження Лесі Українки. Почекайте, Лесі Українка – прекрасна жінка. Лесі Українка – прекрасна письменниця. Але чому в її день говорити про українську жінку? Хай це буде її день окремо. Вона цього більш ніж заслуговує. Насправді. Так. Добре, з цим зрозуміло. У нас ще трошки часу лишилося поговорити про вашу, власне, про ваше волонтерство, про вашу роботу. Скажіть, як на сьогодні, які напрямки діяльності у вас і про плани? Я би не хотіла, щоб це був такий звіт про роботу, насправді, тому що все, що я роблю в межах і поза межами організації «Елеос Україна», яка насправді є частиною Православної Церкви України,
Але це робота з людьми. Це все робота з людьми. Це все про людей, про їхні долі, про боль, про біль, про віру в майбутнє, про віру в завтрашній день. І тут, ну, насправді, ми займаємося і шелтерами. Майже в кожній області, ну, крім, здається, Львівщини, у нас є шелтери, куди ми можемо забирати з будь-яких міст людей, жінок та дітей, переважно людей ВІЛ-інфікованих, жінок, які постраждали від насильства з боку російських військових. Та в цих шелтерах з такими людьми працюють фахівці, психологи, соціальні працівники, медики. Жінок, які постраждали від російських військових, ми направляємо в медичні центри. Їх там обстежують, надають там допомогу. Людей, які мають ВІЛ-інфекцію, ми так само підтримуємо різними засобами, як ліками, так і спілкуванням з священниками. І тут, до речі, я би хотіла зупинитися, тому що це такий момент дуже цікавий. Ми всі звикли, що люди ВІЛ-інфіковані, люди, які мають туберкульоз, гепатити і всі соціально небезпечні хвороби, вони десь живуть поза нашою увагою. Ну, по-перше, ми не знаємо ВІЛ-статуса багатьох людей, але, ну, ми намагаємось не помічати цих людей. І тут було цікаво, як в одному з шелтерів зі мною на зустріч з людьми ВІЛ-інфікованими приїхав єпископ. Це Західна Україна, Захід країни, вірніше. Де, ну, ви ж розумієте, да? ВІЛ – це хвороба геїв, жінок комерційного сексу і так далі, і так далі, і так далі. І це все знаходиться поза церквою, тому що захід країни – такий достатньо релігійний регіон. І зі мною їде єпископ Івано-Франківщина. Ми зустрічаємося з жінками, які мають ВІЛ-інфекцію. Вони з Маріуполя. І тут відбувається якась така магія, якась така поєднання. Він з ними жартує, він їх розважає. Єпископ, ну, почав вникати в їхні проблеми. І коли ми вже потім їхали назад в машині, він каже: «Боже, а я не думав, що це от просто звичайні люди, і чому їх так, ну, гноблять?» Тут відбувається, ну, от, це те, про що я говорила на самому початку. Потрібно вміти спілкуватися один з одним, чути один одного і розуміти один одного. І тоді в нас, ну, повірте, ну, відсотків 90 проблем відпаде у всіх. Крім цього, ми займаємося евакуацією цивільного населення, евакуацією поранених. Це займається в нас Роман Холодов, який зараз на Бахмутському напрямку вивозить. За минулий місяць, до речі, вивіз 1400 людей, як військових, так і цивільних, власне кажучи. Ну і гуманітарна місія наша Каштанова 15. Доброго ранку, ми з Маріуполя. Хаб, який щодня пропускає по 300 родин, а це помножить на 3-4 людини в родині, тобто десь 1500 людей. Ми порахували, що за минулий рік 1,5 мільйона людей ми нагодували тільки через нашу організацію «ЛОС Україна». Нагодували і надали гуманітарну допомогу. Це і їжа, одяг, засоби гігієни і ліки. Це величезна цифра. Ми робили позаминулого року, наприкінці, ну, 21-го року, ми робили стратегічне планування, і в наші плани входило за 5 років нагодувати 1 мільйон людей. 1,5 мільйона ми нагодували тільки за минулий рік. Дякуємо вам за вашу роботу. Наш ефірний час, на жаль, закінчився. Я нагадую, що ми спілкувалися з Наталією Гейман, громадською діячкою, поетесою, волонтеркою, про її діяльність, про, зокрема, про творчість. Навіть поговорили про складну на сьогодні тему 8 березня. Я вам дякую за увагу. З вами була Анна Гребенчук. Гарного вечора.